20 років тому пані Галина покинула своє рідне село Поліське. Продовж 5 років жінка з родиною мешкала в радіоактивно забрудненому селі. Орала землю, їла фрукти, водила дітей до школи і садка. І на колінах просила владу вивезти їх звідти. Адже у Поліському радіація і в 86-му, і зараз вдвічі більше, ніж у Чорнобилі. В суботу 26-го вечором ми подали штормову телеграму в Київ про те, що радіація була 4 тисячі мікрорентгенів. В неділю вертоліт прилітав, то було 12 тисяч, а далі було і до 30 тисяч. Поліське спорожніло лише у 1990-му. Все село фактично переселили до Львова і області. Тут дали квартири і сяк-так забезпечили роботою. Родина пані Люби ледь-ледь зводила кінці з кінцями. А після змін у законі про соціальні виплати в 2010 році, яким зменшили виплати чорнобильцям, взагалі не знає, як жити далі. Як я можу за 1080 купити собі медикаменти від цукрового діабету, а у мене не один цукровий діабет. Пан Роман у Чорнобиль на ліквідацію не рвався, але його записали добровольцем. Серед ночі чоловіка вивезли з рідного Сокаля і примусили як міліціонера патрулювати в Прип'яті. Тепер у нього проблеми з кров'ю і жахливі спогади 90 днів перебування в зоні лиха. Хто не хоче, може їхати додому. Але не забувайте, що ви приїжджаєте додому, ви вже не працівник міліції. А раз не працівник міліції, стаєш воєнно-ув'язаний, значить заберемо тебе як партизана на півроку сюди. На початку 90-х у Львівській області проживало майже 10 тисяч чорнобильців. Тільки у Львові було 800 сімей. Сьогодні через хвороби, нестачу коштів та відсутність уваги у Львівській області мешкає лише 2 тисячі осіб. Люди тихо помирають просто. Чорнобильці вимагають свої кровно зароблені кошти. Перемагають у судах, домагаються правди і жодного результату. Якщо влада таки не зверне на них увагу, за тиждень усі чорнобильці країни зберуться під стінами Верховної Ради. Ірина Папірник, Юрій Герасимов, головні новини Львова.